Впродовж 2 місяців більше 3,5 сотень будинків змагалися за звання найкращого двору Дніпра. Бюджет заходу цьогоріч перевищив 2,5 мільйони гривень. В сотнях дворів міста з'явилися хвойні алеї і міні-сквери. Тисячі людей вдалося об'єднати навколо загальної ідеї. Найкращим визнали будинок номер 120 на набережній Перемоги. Мешканці отримали грошовий сертифікат на подальший розвиток двору. Приз, який сьогодні отримав дім, який виграв, безусловно, це какая-то и мотивация, но мы помогли абсолютно всем дворам, всем домам, давали зелёные насаждения, краски, инвентарь. Голова ОСББ будинку переможця Володимир Шадловський ділиться враженнями. Рішення про участь у конкурсі прийняли одностайно. Вважає, що змінити своє життя можна тільки власними силами. Поки люди не поняли, що крім нас ніхто цього нічого не зробить і не наведе порядок, ну, і почали цим всім займатися. Тобто жителі дому, актив дому. І потихоньку-потихоньку к нам почали всі підтягуватися, потихоньку почали наводити порядки. Майже всі мешканці 120-го будинку беруть участь у благоустрої території двору. Збирають гроші, купують потрібний інвентар і розсаду. А якщо коштів не вистачає, використовують підручні засоби. Була така ідея – привезти скати, розрізати, зробити клумбу. І тепер красиво, все добре, цвіти ростуть, машини не під'їжджають, свободні проходи в дім. Саме така єдність і дає результат. А ще дбайливе ставлення до свого будинку, упевнений лідер громадської сили Загід Краснов. І саме таких мешканців слід стимулювати, а іншим брати їх за приклад. Мені дуже хочеться, щоб люди зрозуміли одну річ. Можна требувати, можна критикувати владу. Но они должны помнить одну вещь, что жизнь идет. Идет детство наших детей. И в каком дворе дети будут расти, благоустроенном, красивом, как эти дворы, которые получили призы, или же захолустном, который похож на пустыню с мусором. Це залежить вже, мабуть, від родителей. Ажіотаж, який спостерігався під час реєстрації на конкурс «Кращий двір», надихнув лідера громадської сили повторити його восени. Деталі нового конкурсу оголосять незабаром.